Цікава бесіда з Христиною Пазюк. Палкі вітання всім слухачам хвилі Радіо Сяйво. Як і обіцяла, просто зараз в гостях є в студії в мене чудова, чарівна співачка із Чернівців Марина Тимофійчук, яка виступає під творчим псевдонімом Навка. Сьогодні активно працює в Києві, створюючи якісний музичний продукт. І її відомий сонячний хіт «Весна чарівниця» не наспівував хіба що німий. А сьогодні Навка презентує нам свою нову, не менш цікаву і не менш вдалу роботу, яка, впевнена, я також стане хітом. Але давайте про все згодом. Спочатку краще познайомимось і поспілкуємось з вами. Привіт, Христина, привіт всім слухачам. Я сподіваюся, я сьогоднішньою своєю енергетикою, тому що я така заряджена, не знаю, хоча цілий день зайнята, але хочу передати всім позитив, драйв, натхнення і якісь такі радість від життя. Головне, щоб цей запал не пропав до вечора. Не пропаде, я знаю. Знаєш, я з одного боку людям віддаю свою енергію, а з іншого боку ви не помічаєте, як я від кожної усмішечки собі хопа і забрала. Тебе такий енергетичний вампір трішки. Ні, мені я віддаю більше, але мені, коли відтримую від когось хоч трошечки позитиву, воно мене зразу поповнює батарейку на 100%. Знаєш, якби ти вмімкнула телефон в розеточку, а там зразу оп, телефон повний. Отак. Ну так, справді, ви дуже позитивна людина з першого погляду, такий живчик. Перше, що мене цікавить найбільше, я впевнена, не лишень мене, і я теж впевнена, що ви вже відповідали мільйон разів на це питання, але чому Навка? Навка – це дівчина з української міфології. Це те саме, що мавка, але в нас на Буковині кажуть навка і нявка. Може, і у вас так кажуть? Ні, в нас кажуть мавка. Так. Ну, у нас весь час сказали навка і нявка. Я собі вибрала навку, мені воно якесь таке дуже милозвучне, бо нявка – це за дуже таке котяче. Так. То, так. Оскільки я люблю природу і люблю все автентичне, якось, знаєш, воно так склалося, бо я дуже довго шукала собі псевдонім, особливо після історії з Канадою, коли я поїхала на фестиваль, мені стільки людей запитувалося, як мене знайти в соцмережах, і Тимофійчук, вони, і що лиш там не вигадувало, ну, з третього, четвертого разу вдавалося людям знайти, і я вже тоді вирішила, що все, треба шукати собі псевдонім, і десь, може, це рік тривали пошуки, бо просто щось взяти, аби взяти, воно не має сенсу. Ну, ви себе асоціюєте з абсолютно мавкою з лісової пісні Лесі Українки. Так. Взагалі з української міфології. Українці завжди дуже по-різному трактували цю дівчину, і Леся Українка офіційно дозволила їй бути прекрасною. Тому так, я абсолютно себе з цим асоціюю. І, до речі, кліп «Я фея», який я сьогодні прийшла до вас презентувати, я саме теж так, там теж така, як мавка, навка, нявка. Ну, ви вже привідкрили всі завіси нашого ефіру. Спойлери! Розкажіть трішки про своє дитинство, адже мені здається, що саме тоді у вас зародилася любов до музики. Яким воно було? Які найяскравіші спогади? Давайте трішки туди повернемося. Так, я завжди співала, скільки себе пам'ятаю. І, наприклад, знаєш, як дитинство таке вирване там шматочками. Я пам'ятаю, як відключала світло, і тролейбус не їхав з музичної школи додому, я йшла пішки. І це пам'ятаю, що там 100-500 мелодій, якісь я собі придумувала. Звісно, що я не мріяла. Ну, я спочатку мріяла, а потім вирішила, що співачками не стають прості люди, а стає хтось там, якісь боги, я не знаю, яким треба народитись, щоб стати співачкою. Але в 15-му році я остаточно вирішила вернутися і залишити все, чим я займалася до цього, тому що пісні – це моя місія. Я не знаю, зараз знову тебе заспойлерю, ти про Україну в піснях хотіла казати? Так, але чуть-чуть пізніше. Добре, тоді і так. І дитинство моє було повністю пов'язане з музикою. Єдине, що я музичну школу ледве-ледве закінчила. Який клас? Музичну школу я всі закінчила. І клас по фортепіано. Ага. Але останній рік я просто страшенно не хотіла вже вчитися. Мені подобалось дуже сольфеджіо. Це єдиний урок, який мені подобався. Спеціальність. Я погано читала з листа, я все на слух хотіла підбирати. Зараз я розумію, що воно мені настільки стало круто в нагоді, тому що я можу сама собі, знаєш, пісню спродюсувати, знаю, які інструменти, що там коли має з'явитися, де баси. А школу я ледве закінчила, мене мама заставила. І потім через 2 роки прийшла вітати вчительку з 8 березням. Вона каже: Маріна, дивись, ти пишеш пісні, може таки поступиш в училище. І оце я думала, боже, ніколи більше не буду грати на фортепіано. Пройшов рік, все, назад повернулося. Ну, музика до мене повертається, неважливо, чим я вирішу займатися, але зараз вона вже нікуди від мене і не дінеться, тому що остаточно прийняла рішення, що те,
що зроблю я, ніхто не зробить. Можна на ти? Так. Добре, до 15-го року чим ти займалася? Кажеш, що в 15-му році я кардинально вирішила стати співачкою, писати пісні. До 15-го року що було? Я закінчила університет і почала працювати в Чернівецькій обласній державній телерадіокомпанії. Була ведучою. Потім я пішла в декрет, але почала займатися весільними сукнями. Все в мене так дуже успішно йшло. Шила? Ні, я розробляла моделі і організовувала роботу всіх. І коли прийшов 14-й рік, я, звісно, що за моїм сприйняттям цієї країни, нації, любові до України і бажання, щоб вона розвивалася, звісно, що я опинилась на Майдані. І якось після того все так зав'язалося, що я почала співати. Мене покликали в облдержадміністрацію очолити департамент суспільних комунікацій. І десь через півроку роботи там я зрозуміла, що супер сильно країну на тій посаді я не поміняю, якщо взагалі я її зміню. А почала мене дуже кликати виступати з піснями. Я зрозуміла, що мій інструмент – це пісні. Саме ними я можу змінити світ так, як я хочу. Саме через Майдан ти покинула Чернівці і поїхала до Києва? Спочатку я працювала в облдержадміністрації в Чернівцях, потім я залишила і почала займатися піснями, я переїхала в Київ в 18-му, здається, році. Я ще з Чернівців намагалася працювати, думала, що в мене вийде, але, на жаль, там немає ні технічного забезпечення, ні відповідно професіоналів, які там працюють з тими-то камерами, освітленнями. Ну, нема в нас, на жаль, поки що, може навка туди приведе знімальні такі великі групи, але в Києві значно це легше все організувати, тому так, я, знаєш, ніби живу в Києві, а насправді порахувати, скільки я кліпів зняла в Києві і не в Києві, то там лише минулого року 14 зняла не в Києві, а один в Києві. Чи важко було наважитись на оцей переїзд, покинути всіх вдома, все вдома? Важко було, дуже важко наважитись. Але, знаєш, коли зійшлося все, в мене там ще в сім'ї була несприятлива ситуація, і я попала в лікарню, лікарі кажуть, тобі щось треба в житті міняти, бо це все від нервів в тебе. І все, я прямо з лікарні зайшла в Фейсбук, написала, що шукаю квартиру в Києві. Прямо з лікарні поїхала подивитися квартиру, вернулася, виписалася з лікарні і все. Пазлик склався? Пазлик склався. Знаєш, він би рано чи пізно все одно склався. Може, це він склався пізно, а може рано, я навіть вже не знаю. Ну, він склався так як вийшло. І я дуже рада, що я на це наважилась, тому що хочеться людині завжди розвиватися, щоб в кінці життя не сказати, ой, я могла, ой, я така талановита, мене недооцінили. Сама взяла все в свої руки і поїхала в Київ. Дивись, в Чернівцях тебе була стабільність, робота, сім'я, будинок. Так. В Київ переїхати, це не просто піти в магазин, там, по-перше, дорожче житло, дорожча їжа. З чого починати? Звідки от цей фінансовий початок був? Хто допомагав? Ну, в мене була після, я ж займалася весільними сукнями, хто знає, що це за бізнес, він такий досить приємний по прибутках. Відповідно, я мала собі якусь подушку, таку, щоб я не шукала собі для життя, а суто для творчості. Це було складно, тому що я нова людина, абсолютно там нуль знайомих, це як в Чернівцях, тобі до когось треба, ти за одним рукостисканням знаходиш людину. А в Києві ні, в Києві вже не так. Хоча, бач, пройшло кілька років, і я розумію, що в Києві вже не треба 7 рукостискання, а достатньо там 2, тому що теж місто здається, що велике, насправді не таке велике в певній сфері. Якщо тобі треба в музичній сфері, то ти раз і вже маєш знайомого, який знає когось, хто тобі потрібен. Це важко переїхати, але коли ти наважишся, просто робиш крок в прірву, а там виявляється, що не прірва, а просто якийсь інший світ. Ти більше киянка чи все-таки буковинська пані? Я буковинка. Хоча, до речі, останнім часом я приїжджаю в Київ, я відчуваю, що я приїхала додому, але все одно я чернівчанка. Ти сама пишеш пісні? Так, я сама всі пісні пишу, більше того, продаю їх іншим артистам, бо я пишу, знаєш, я настільки різноманітна, що в мене не вміщається просто там жіноче, що не можна робити в шоу-бізнесі, там танцювальні пісні, ліричні, позитивні і ліричні, драматичні. От є такі, типу, 3 напрямки. То в мене, окрім цього, я ще пишу від імені чоловіка, я не знаю, звідки це в мене, але я пишу пісні там, де я там «Вона така», не знаю, чи є в асфортаціях такий гурт Румберос, Амадор Лопес, то вони цю пісню взяли. Тому так, я пишу і кальянний реп, і все, що не хочу. Знаєш, мені артиста Навки не вистачає, бо ще десь переодягалася.
Тому так, я аж потребую інших артистів. Але окрім того всього, є ще моє захоплення – це народні пісні. В мене знову таке фінансове питання. За скільки продала найдорожчу пісню? Дві. Умовних одиниць. Так. Чим Навка відрізняється від інших артистів? В чому її родзинка? По-перше, я супер автентична, я дуже люблю все українське, я думаю, по мені і видно. Так. Ти кажеш, що я гарно одягнута, насправді я в тому пальто всюди хожу. Ну, може, в цьому я не хожу, в чому я зараз одягнута? Поки що не хожу, бо ще не літо. Я думаю, влітку буду ходити. Також я дуже різноманітна, мало який артист собі може бути дозволити і співати і та танці, і ой, не ходи грицю, та й на вечорниці, і я нап'юсь вина, і весну чарівницю, зараз фея. Одним словом, я уже не знаю, мені залишилось ще реп заспівати. Ну, ще не все втрачено. І найцікавіше, що моя аудиторія, яка зазвичай любить один напрямок, вона мене зараз сприймає всілякою. Як відбувається процес написання пісні? Це десь вночі приходить, це десь в машині приходить, в поїздці, вдома? От, бачите, все перерахували, відповіла на моє питання. Так, в автомобілі завжди приходить, коли ти маєш час, ні на що не відволікаєшся, просто дорога. І іноді я спеціально сідаю за кермо, щоб просто побути сконцентровано, типу я і дорога. І тоді якісь слова булькають, приголосні, голосні, то все утворюється в якусь ідею таку цільну, як та танці, наприклад. Я не пишу окремо слова, окремо музику. У мене вже це закінчилося колись. Я б колись писала окремо вірші, і потім їх клала на музику. А зараз я такий потік свідомості в мене. І ліричні пісні пишуться легше, ти так сідаєш за фортепіано, і пісня вже з'явилася, вона йде. Танцювальні трошки складніше, бо танцювальні пісні взагалі складно робити так, щоб задовільнити і якесь наповнення емоційне, і щоб звуки там стрибали, танці, та танці, тара-дара-данці, знаєш, якісь хуки такі прикольні придумати, тому що танцювальні пісні тільки хуками можуть зачепити, там вони ж не викличуть мурашки, сльози. Так, тому там інший механізм. Але пишуться дуже-дуже по-різному. Колись я писала постійно вночі, дітей вкладала спати і сідала за фортепіано і грала. До речі, «Та танці» з самого початку були ліричною піснею. Ну, це перша пісня, так? «Та танці»? Так. Це перша з позитивних. Ага. Ні, не перша. Перша була «Подоляночка» з позитивних. До того я писала такі пісні, які викликані війною і ситуацією в країні. Я писала багато яких, а реалізовувала саме їх. Я собі не могла дозволити співати «Та танці», коли в країні війна, але потім приїхала на святкування дня народження 95-ї бригади, і хлопці там до того, як я виступала, кажуть, можна ти заспіваю, я не дозволю, я нап'юсь вина, ще якусь, сказали, і все решта позитивних. І знаєш, такий раз, другий раз, третій раз просять позитивних, і я десь собі зняла якийсь бар'єр, якийсь в мене блок в мозку був. Люди такі втомились від негативу. Просто да, знаєш, приїжджати і хлопцям ще співати про негатив, якого там і так достатньо. І одним словом, я отримала досвід від тих, хто на моє придумування мені типу то забороняв, хоча ніхто не забороняв, виявилося, що не хотів. Це такий стереотип був, правда? Ну, в мене в голові абсолютно, я собі типу, ну, при чому тут танці, танцюльки в цей час? Але коли ти стикаєшся з тими, хто якраз захищає, через кого ти думаєш, що, ну, напевно, це не варто співати. А вони кажуть, ні, співай, нам саме це і співай. То все, в мене поперло позитиву з мене, там, та танці, ми дівчатами такі, ціп-ціп. Всі пісні, які можна згадати, ну, крім «України в піснях», всі вони позитивні. І цей альбом, який я сьогодні до вас прийшла презентувати, там теж суцільний позитив. З якими стереотипами з своєї професії ви стикалися? Якось не було такого. Ну, перше, з чим зараз я аналізую, колись і в мене був такий стереотип, що ти мусиш мати продюсера обов'язково, і тоді в тебе все вдасться, а без продюсера ніяк. Ну, от насправді, бач, сама собі продюсери, самі собі продюсери, і все, ну, може, не так різко, знаєш, випустила пісню, і всі про мене говорять на всіх каналах. Звісно, що цього нема, і, напевно, і не буде, і, напевно, так і правильно, бо ніхто не хоче допускати до ринку конкурентів, бо, звісно, що кожна медіагрупа має своїх якихось артистів, з якими угода, але, знаєш, мені той ритм, який я зараз веду, іноді хочеться швидше. А з другого боку, думаю, ну ти так супер швидка, дивись, яку підтримку, не знаю, мій ютуб-канал за останній рік дуже-дуже виріс, дуже активний став, з'явились підписники в Патреоні, знаєш, коли руки десь там опускаються, і ти дивишся на тих 24 людини, які вирішили копієчкою підтримати тебе, і думаєш, люди ж відірвали від серця, значить, вони в тебе вірять, а ну давай, зберися силами і продовжуй. Коли ти тільки починала, ти сподівалася на таку славу, яку маєш зараз, що тебе будуть впізнавати на вулиці, що ти будеш відома? От коли прийшло, ти усвідомлення, я зірка.
Ну, там прям такого я зірка, я ще очікую цього. Коли я починала взагалі, ну там я не дозволю, чи я нап'юсь вина, я це робила, просто бо я це хотіла робити, не було цілі там, я маю стати номер один, ну чи номер три, чи в трійку попасти. А от коли переїхала в Київ, в мене чітка мета 5 років в топ-3 попасти. Ну, рік карантину трошки зіпсував цей швидкість росту, але все одно я його не згаяла, м'яко так кажучи. Тому тобто що... все-таки 2 роки ще залишилося? Ну, я додам 3, тому що відсутність публічного такого двіжу, він все ж таки віднімає. Так, в мене ще 3 роки, так. Які були відчуття, коли ти побачила плоди своєї творчості на провідних каналах України, почула їх там на відомих радіостанціях, коли пісні твої лунали абсолютно звідусіль? Ну, в мене було таких 2 треки, які для мене так шоком були, тому що все ж приходить поступово. Але перший трек – це «Я не дозволю вбивати мого брата». Я пам'ятаю, що ми його запостили, ми його просто зняли так на швидкоруч, знаєш, типу те, що хотілося. Зібралася команда таких хлопець-оператор, який, ні, він був режисером, Саша Ткачук, який приїхав на ротацію там на пару днів і каже, у мене є пару днів, давай знімемо на твою пісню кліп. Кажу, давай, ми витягнули рояль в поле, зняли, наступний день презентували. А ще на наступний день я прокидаюся, і в мене телефон завалений вітаннями в приват. Я ж не зрозуміла, що відбувається, що мені всі пишуть, з чим вітають. І тоді пісня «Я не дозволю», кліп дуже сильно стрільнула. Я не знаю, опублікували всі найкрутіші видання інформаційні, не музичні, а саме такі новинарні. І вони так запушили. Ну, після того, звісно, що було багато такого самого, але ти вже не сприймаєш, знаєш, ти не цінуєш. Ну, подумаєш, прокинулося 30 тисяч переглядів на «Я не дозволю». Зараз це типу, ну, нічого страшного. А тоді це було як 30 тисяч, це тільки на Ютубі. Ти думаєш, вау, це що таке може бути? А паралельно з тим, згадуючи, наприклад, «Татанці», це другий шок, це «Татанці». Коли ти тут мрієш, думаєш, боже, 500 тисяч переглядів, це, напевно, так багато. Це моя мрія, 500 тисяч переглядів. Ну, це півмільйона, це багато. Це багато. І тут «Татанці» видають, рік проходить, мільйон. Потім 3 мільйона, 5, 7, 9, вже не знаю, вже зараз до 10 близиться. І ця пісня така, ти думаєш, як? От ти просто так само робив собі, просто бо хотілося, а воно виявилося людям потрібно. Хто найбільше тебе підтримує і надихає? Де ти черпаєш оце натхнення? Завжди бути на позитиві, завжди творити. Ну, надихають мене на це діти, не опускати руки, тому що я їм показую приклад, тому я мушу бути максимально ефективною, швидко і... результативно втілювати свої мрії в життя, тому що я їх завжди вчу, що всі мрії здійснюються, і вас, слухачі наші, кажу про те, що дійсно всі мрії збуваються, хоча дуже часто буває таке, що ти думаєш, та ні, це неможливо, але в реальності це так, якщо робиш крок за кроком, то все воно збувається. Теж мене надихають люди, якщо, от я з попереднього інтерв'ю прийшла, бачите, мене наштовхнули на те, що мене надихають ті, хто роблять добрі справи, наприклад, мене питали про соціальну активність, я така досить соціально активна. І що мене на це надихає? Мене надихає, що хтось інший соціально активний. І я думаю, так, я що, гірше? Давай то придумаємо, то, а що тут можна зробити? Знаєш, може останнім часом я вже не так часто спілкуюся в Києві з такими соціально відповідальними людьми, як в Чернівцях, але вже моторчик запущений, і в мене вже я просто заточена на те, щоб, ага, знімаємо кліп, що я ним хочу ще так сказати, підказати, направити на якийсь правильний шлях. Вже паралельно хочу запросити всіх на свій YouTube-канал подивитися кліп «Я фея» і подивитися, яка там соціальна місія в ньому, а вона в ньому є. До речі, про соціальну місію. Україна в піснях. Минулого року ти запустила свій проєкт. Розкажи про нього детальніше. Україна в піснях – це 13 кліпів на 13 оброблених українських народних пісень в такій сучасній манері. І знімали ми ці кліпи в різних куточках України. Від Херсонщини туди, в Піски Херсонські, до Закарпаття. В різних куточках України. Я, насправді, втілювала там теж свою мрію. Я хотіла поподорожувати Україною, і це вийшло паралельно разом з тим, що я змогла показати українські народні пісні широкій аудиторії. Насправді, тоді я думала, що це буде досить вузька аудиторія. Але так вийшло, що і там був сюрприз, мене чекав. Виявляється, що українські народні пісні цікаві і молоді. І взагалі зараз дуже багато отримую повідомлень школярів, які пишуть, типу, що о, нам сьогодні задали, особливо це вересні, тільки навчальний рік починається, все, я зразу отримую повідомлення, зйомки з-під парти, що вчителька нам включила, і це так легко, і це виявляється, що українська мова така красива, ну, це якщо зі сходу пишуть. З заходу просто кажуть, я сьогодні писала портрет Марусі Чура, і зрозуміла, що я описала вас.
Ну, це теж приємно. Ну, так, знаєш, моя українізація, вона така лагідна. Держава хай українізовує жорстко, бо на то вона й держава. Ну, вона не українізовує, а дерусифіковує. А я з свого боку роблю таку ніжну, лагідну українізацію, закохую в українські костюми, в українські традиції, в українську мову і пісні. Тобто ми можемо сказати, що держава кнутом, ти пряником. Так, так, я такий пряничок. Як Навка провела карантин? Ми почали говорити за нього за пандемію, що один рік випав. Як ти його провела? Відпочивала, працювала, якісь нові здобутки появилися? Ну, коли почався карантин, я, звісно, що захворіла на коронавірус одної з перших. Після того був такий депресивний стан. Я думала, що це просто через те, що я дома, але зараз зрозуміла, що це було все ж таки якісь побічні ефекти від вірусу. І після того я поїхала в Верховину, просто щоб розвіятись, і до мене прийшла ця ідея у проєкту «Україна в піснях», бо ці пісні в мене стояли 2 роки в шухлядці. Ну, я їх виступала з ними, з такими танцювальними десь на фестивалях, але тільки наживо, тому що вони не були такої якості, щоб можна було опублікувати ці пісні. І ми зібралися і провели ціле літо в Україні, знаєш, не в місті. Де ти провів літо? Твірна тема, да, бабусі в селі. А я провела літо в Україні, знаєш, там. В Києві ми були там раз через 2 кліпи, uh-huh. тому що ми знімали по 2 кліпи підряд. Здебільшого. Тому літо в мене таке виявилось продуктивне. Нехай воно не було непродуктивне на концерти, але принаймні я використала цей шанс на те, щоб втілити свої ідеї, бо я дуже хотіла українські народні пісні видати, але мене завжди зупиняло, типу, ну кому це треба, бо інвестицій воно потребує дуже великих. Але насправді але треба. Все, знаєш, так склалося. Я щаслива, що я його зробила. І проект «Україна в піснях» не зупинився. Я зараз обрала знов 13 пісень нових. Вони більш стосуються козацької тематики і повстанської. Один кліп уже видали, присвятила його Дані Дідіку. Це український хлопчик-патріот, який в Харкові загинув в теракті під час Маршу Гідності. І це такий проект, як «Так працює пам'ять». Руслан Горовий його започаткував, і він мені запропонував. Я погодилась, в мене був матеріал з попередніх кліпів, які не використали, і він дуже-дуже гармонійно ліг під цю пісню. Так що продовження «України в піснях» вже, знаєш, одним крочком зроблено наперед. Я сподіваюся, що я знайду врешті-решт якусь фінансову підтримку на те, щоб його реалізувати, тому що перший проект робився своїм коштом, і ці всі кошти треба ще віддавати там років 5, не знаю. І залежно від того, як підуть концерти, як буде карантин. Тому вже за свій кошт я не маю можливості продовжити проект. Але я розумію, що я мушу це зробити, тому що ніхто, крім мене, не зробить так. Ніхто, ну, я настільки закохана в пісні, і в мене є інструмент і вокальний, і уявлення, і продюсерський, і можу фонограму зробити, щоб пришвидшити всі процеси і зробити їх не такими захмарно-космічно дорогими. Тому, да, я себе, знаєш, так іноді думаю так. Хто, якщо не ти? Давай сідай, роби. Нема часу відпочивати, пахати так, і ще раз пахати. Так, плюс підписники на Патреоні, вони мене завжди, знаєш, галочкою. То думаю, так, пролетіли ми на Українському культурному фонді, бо одному з експертів не сподобалось, він назвав цей проект безперспективним і ризикованим для іміджу УКФ. І таким чином своїм абсолютно негативним оцінками перекресли всі 4 захоплення інших експертів, і я не прийшла. І я так думаю, ну все, треба закінчувати з цим. Що тобі в твоїй роботі найбільше подобається? Давай тако 3 пункти. Ти знаєш, один, я від того кайфую. Просто я відчуваю себе щасливою. 1 пункт. Так, 1 за всі 3. Добре, я впевнена, що є щось не подобається. Нема, віриш, нема. Я не все, вірю. Я залишила, ну, що не подобається? Те, що не вистачає грошей на всі мої ідеї. Оце єдине, що мені не подобається. Це, напевно, як в кожної жінки. Ні, просто в жінки, яка б вона була недорога, я все одно дорожча, тому що всі кліпи і створення пісень – це дуже затратно. Тим паче, знаєш, коли ти знімаєш спочатку там на фотоапарат, потім дорожчий фотоапарат, потім ти знімаєш на кіношні камери, потім до тої кіношної камери хочеш якийсь суперфокус, суперлінзи, потім тобі треба світел, і ти не можеш вже, знявши там один, другий, третій, і ти вже не погоджуєшся поїхати знімати там з одним освітлювачем. Тобі вже ти не можеш знизувати планку. І це постійно все росте, росте, росте. Ну, з одного боку, це добре, тому що так і має бути. Не знаю, український продукт має бути якісним, цікавим. І так, щоб ніхто не казав, що, ну, українці якесь недо. Те, що я раніше чула. Чи плануєш ти робити колаборації з іншими артистами з шоу-бізу?
Я до цього відкрита, якщо мені хтось запропонує. Я пропонувала двом людям, але вони не побачили цього в дуеті. Знаєш, має складатися зірки, мені здається. Тоді все буде. Ну, якась пісня народиться, яка конкретно от всім зайде. Не знаю. Я відкрита, але поки що такого плану немає. А пісні іншими мовами? Є в мене фея, до речі, про яку я сьогодні вже все заспойлерила. Я її спочатку написала англійською мовою, тому що я тобі кажу, що я сідаю, пишу, і воно в мене має литися. І в мене полилося якимись англійськими словами. Я так не ідеально знаю англійську, щоб прямо мислила нею, але такі поетичні фрази, вони мені проходять. І пісня закінчується, куплети закінчуються, і приспів. Я фея і все, я не хочу ніякої іншої мови, я не хочу англійською це співати. Така в мене була дивна пісня, вона стояла теж рік в шухляці англійської пісні, але приспів я фея українською. Тому так, в мене є такі пісні, кілька штук їх. Є одна навіть іспанською мовою, але я їх ще не видавала. А російською? Ні. Нема і не буде? Нема і не буде. Не цікаво. Ну і добре. Коли, знаєш, ти чуєш від президента сусідньої країни, який розв'язав війну, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова, щось я не дуже хочу, щоб тут Росія десь закінчувалась. Тому так. Ну, по-перше, я навіть не мислю цієї мови. Це мені чужа мова. Це, ну, не знаю, я з абсолютно україномовної родини, проукраїнської родини, історія в мене там цікава в моїх прапрадідів. Тому так, воно в мене, знаєш, прошито. Ну, мені приємно, що є серед нас ще такі люди, які так твердо мислять українською і ніяких немає закидів російською. Я така, я не знаю, це я не назву якимось своїм досягненням. Мені, якщо чесно, я розумію, що це невигідно, тому що легше себе монетизувати російською через будь-які канали. Ти можеш швидше набирати підписників. Насправді дуже мало лишилось таких артистів, які непохитні в якійсь своїй позиції. Через це вони і програють, тому що, якщо згадай будь-якого відомого артиста, всі заспівали вже російською. Ніби квоти всіх загнали в це, типу, от давай писати українською. Але я не знаю, що сталося за останній рік. Дуже-дуже багато з тих артистів, які здається, що от я вже тепер буду тільки українською, вони знов російською. Для чого це? Ну, я не розумію. Але варто пам'ятати одне, що чим менше, тим більше вони цінуються. Чим менше пісень? Чим менше пісень українською мовою, тим більше вони цінуються. Так, да, знаєш, так подається, типу, заспівав українською, вау, ну так. Прям офігіть. Молодець, да. В Україні заспівав українською. Да. Тому я закликаю всіх, хто цінує музику, цінує таких людей, підтримувати, ну не тільки мене, а знайти ще якихось артистів. І часом така підтримка дуже важлива, тому що саме через те, що ти обираєш такий свій шлях, не ускладнюючи собі таким чином шлях до успіху, часто руки опускаються. Але є люди, які підтримують, і ти розумієш, так, не дарма обрав цей шлях, це правильна позиція. Чи плануєш ти зробити тур по містах України зі своїми концертами, з українськими піснями, щоб знову ж таки їх популяризувати? Ти знаєш, я планувала би, якби не було карантину, тому що зараз абсолютно в мене все готово для того, щоб зробити тур. Але карантин, і я дивлюсь просто навіть, як мене на дні міст замовляють. От запитали, наприклад, була Хотинській битві 400 років. Запиталися мене за 3 місяці до того, а за 3 дні до самого концерту. А, так що ви ще вільні? Може, приїдете? У нас просто зараз всі бояться робити концерти. З іншого боку, я розумію, що можна так зробити для того, щоб потім перенести, тому що 99%, що всі ці концерти, які зараз організовувати будуть, їх перенесуть. Пообіцяй мені, що коли буде тур Україною, ти приїдеш в Коломиї. І обіцяю. А, до речі, в мене ж в Коломиї був концерт до карантину. За рік до карантину. В 19-му році? Так. Розкажи про пісню «Фею», яку ми сьогодні почуємо, презентуємо, відкриваємо карта на кінець. Пісня «Я фея», вона така магічна. Оскільки я закохана в природу, я взагалі такий зоровий естет. Ну, я взагалі, в мене всі рецептори загострені, і зоровий теж. І я хотіла передати своє захоплення Карпатам і слухачу. І спочатку музикою слухачу, а зараз вже кліпом – це глядачу. Пісня, в яку я теж ставила соціальну місію берегти природу і всі ці скарби, які нам передали наші предки.
цьому кліпі знялися дві людини, які в реальності бережуть скарби наших предків. І це, що вони знімалися в кліпі, це Руслан Трач і Василь Тупилюк. Вони з Франківщини, один з Верховини, інший з Красника. Руслан прийшов на зйомки весь в зібраному, йому всі кажуть, ну, в одязі такому, як в кліп. Йому всі кажуть, о, ти вже зібрався? Але я знаю, що Руслан так ходить постійно. Він постійно в капелюсі, в якомусь кіманошній українській такій сорочці і з барткою. Він постійно з барткою. Це, і він поширює цю ідею, щоб люди пам'ятали, що таке бартка, тому що зараз ніхто не знає. Колись всі ходили, кожен чоловік виходив в горах з барткою. Ніхто без бартки не виходив. А Василь Тополюк – це теж такий фанат українського, чоловік, який відновив хату свого прапрадідуся, яка стояла там 100 чимось років. Людина вже така старша, але дуже мудрий, дуже знає гарну історію, дуже патріотичний. І знаєш, такі всі справжні українці, справжні цінителі, бо вони реально зберігають, як по крупиночках, знаєш. Хоча це, ну, не є таким чимось мейнстрімом таким, але вони мають свою справу і вони її всіма силами популяризують, зберігають. І я дуже щаслива, що вони в мене знялися в кліпі, такі справжні, знаєш. Ти не шукала когось там, актора якось, давала йому одяг і робила таке щось фейкове, а вони справжні-справжні. Це дуже тішить. До речі, кліп вже вийшов на Ютубі? Сьогодні вийшов, і саме вас я презентую свіженький-свіженький, як пиріжечок. Тому що зранку я ще заходила, кліпу так, ще не було. Не було. Зараз він вже є по дорозі до вас. Ми його запостили в Ютуб. До речі, це найвисокогірніший кліп України. Ще ніхто вище не вилізав. Ну, це реально не то, що піднімався, вилізав. Тому що ми знімали його на шпицях, а туди треба реально лізти. Якщо не знаєте, була на шпицях? Ні, не була. Це дуже класні гори. Я в них хотіла зняти кліп ще під час зйомок України в піснях, але розуміла, що це буде дуже складно, довго, виснажливо, тому що туди нічого не доїжджає, треба пішки підніматися. Ну, якщо нічого не знімати із порожніми руками, ми в розвідку піднялися за 2,5 години. А коли з технікою, ми піднімалися день. Але воно того вартувало. Воно того вартувало. Ти знаєш, піднімаються хлопці там такі, все, сьомий під тече, світла валяться, 2 коня нам допомагало і ще 4 помічника, і то було замало. Просто настільки тяжко, думаю, боже, хлопці мене тут будуть незлим тихим словом згадувати і згадувати. Але коли виходиш на вершину, все, у всіх вау, зразу все, класно. То кліп знятий на висоті 2016 метрів. Чимало, чимало. Так. Наші слухачі вже можуть зараз дивитися кліп в Ютубі. Так. До кінця року буде ще одна пісня, ще один хіт? Чи це вже буде в 2022-му? Ти знаєш, це життя таке непередбачуване. Я зараз можу сказати, що не буде, а почнеться карантин, і я за місяць вибухну і скажу, ні, давай знімаємо. Зараз я думаю, що я зроблю одну дуже круту колядку. Мені підписник на Патреоні якось скинув ноти з збірника. Ту колядку ніхто не співає. Ой, на леді на Йордані, там Гануся біль-білила. Я її обробила минулого року і просто і не можу її тримати, щоб не показати людям. Але хочеться на неї ще зробити якийсь відеоряд, ще поки що я не придумала точно що. Але я думаю, що від мене можна очікувати дуже класну, автентичну стару колядку, яка, я впевнена, що сподобається. Всім. Ну, а ми будемо очікувати на презентацію цієї колядки на Радіо Сяйво. Дякую. Навка, на жаль, наш ефірний час добігає кінця. Наостанок побажання радіослухачам від тебе. Ну, перше, що б я хотіла побажати, щоб ви ввімкнули YouTube, подивилися кліп, послухали альбом мій новий, в який війшло 7 пісень. А для вас хочу побажати, щоб ви завжди відчували той момент щастя і всю свою енергію віддавали на те, щоб робити щось прекрасне, красиве, щоб створювати і в жодному разі не руйнувати. Кожного побажаю любові, любові, любові. Отако. Я тобі дуже дякую. Дякую, що знайшла час завітати до нас на радіо. Нагадаю, в гостях на Радіо Сяйво була співачка Навка, розповідала про свою творчу діяльність, про свій творчий шлях. Ну і просто зараз маємо нагоду насолодитись цікавою, чудовою автентичною піснею «Фея».